Про них не пишуть книжки та не знімають фільми. Втім, саме вони розслідують найгучніші злочини в нашій державі. Слідчі прокуратури. Їх називають важняками. Жорстокі вбивства, серійні маньяки. Ви читали про ці справи у пресі та чули по телебаченню. Втім, лише зараз дізнаєтесь, як все відбувалося насправді. З перших уст від людини, яка тричі очолювала Генеральну прокуратуру України. Ексклюзивна інформація від Святослава Піскуна про всі подробиці найтяжчих злочинів, які донині зберігалися під грифом «Цілком таємно». Ці розслідування, мов шахова партія, в якій все залежить від ходу прокурора. Мабуть, ніколи так не відчувається подих весни, як у 1 травня. Командуючи військами Київського військового округу об'їжджає вишукувані для паради військові підрозділи. Степан, ти де? Чого тобі? Та нічого, ти на демонстрацію йдеш? Та здалась вона мені. Вон, бач, підлогу фарбую. А ще огорожу для курей робити. Що ще? Та ні, я так. А ти нічого не чув? Та не чув. У мене ж радіо працювало. А що? Та ні, ну таке, здалося. Ну, зі святом, бувай. Давай. Перше травня 1986 року. Уже сталася аварія у Чорнобилі. Але керівництво країни все одно вирішило проводити святкові демонстрації. Жителі Ворзеля також масово вибралися на центральну площу столиці. Тому ніхто і не помітив того дня зникнення провідниці Світлани Дударець. Згодом зниклу жінку почали шукати, але безрезультатно. Справа зависла. Через 2 місяці під час прокурорської перевірки підняли цей висяк і пошуки Дударець поновили. А справу про її зникнення прокуратура взяла під свій контроль. Справу Дударець пам'ятаєш? З провідницею? Начальство, чи хвостило мене і в хвіст, і в гриву через цей глухар? Чому досі справу не розкрив? Там мутна історія. То ви кажете, ваша мати, Світлана Дударець, зранку 30 квітня зібрала валізу і поїхала працювати провідником десь на північ, так? Я так думала. Вона давно туди хотіла. А що вона казала перед від'їздом? Так мене у місті ж не було. Я з сином на кілька днів до родичів поїхала. Повернулася 1 травня ввечері. Її вже не було. То звідки ви знаєте, куди вона поїхала? Так мій же чоловік був вдома. Вона йому це і сказала. А що ви від нас хочете? Щоб ви її знайшли. Бо від неї вже місяць ніякої звістки. Вона раніше завжди відписувала. Де вона, що з нею? Ми ж нічого не знаємо, хвилюємося. Ну, тиждень міг пройти, чи два, але ж не 4. Що відомо про зниклу? 30 років працювала на залізниці провідницею. У 85-му звільнилася, майже рік не працювала, а потім нібито знайшла роботу на півночі. А як так вийшло, що жінка нібито кудись поїхала 30 квітня, а її дочка звернулась до нас лише через місяць. Чекала на звістку від матері. Тоді ж Чорнобиль жахнув. Не до цього було. Сусідів питаємо про зниклу, а вони у відповідь питають, як від радіації захиститися.
Так я не поняв. А що це ми тут робимо? Нарушаємо, бухаємо. А ну геть звідси, бо я зараз міліцію викличу. Алкашня бісова. Добрий день. Ви вже вибачте, Петрика було ні з ким залишити. Кілька днів, як із Закарпаття на ваш запит приїхали. Можна він побуде з нами? Доброго дня. Петрик, привіт. Привіт. Погуляєш з нашим оперативником? А вона тебе сушкою пригостить? Піди, синочку. Піди, погуляй. Грубняна Вищуки, сідайте. Ну, як то кажуть, і знову здравствуйте. Олексію, що ви пам'ятаєте про 30 квітня, день, коли зникла теща? Ну що, день як день. Прокинулися, попили чаю. А потім вона за валізи на автовокзал і на Київ. Це все. А вона розповідала, куди саме вона поїде з Києва? Слухайте, ну я ж говорив. Я в неї питав, але нічого конкретного вона не сказала. Дунула на північ, сказала, як приїде, нам напише. А ви знаєте, чому вона звільнилася з попереднього місця роботи? Сказала, що втомилася. Зарплатня маленька, роботи по горло. А у вас з матір'ю були довірчі стосунки? Не сказала б. Чому? Вона усе моє дитинство була в роз'їздах. Виховували мене дід та бабуня. А батько ваш? Я ніколи його не бачила. І матір про нього розказувати не любила. А чоловіки у неї були? Ну, траплялися якісь романи. Але останні роки нікого не було. Розуміло. Що малюєш? Воєнний корабель. Гарно. А ти ким хочеш стати, коли виростеш? Моряком, як тато. А він у тебе на флоті служив? Ага. А на руці в нього є чайка. Малюнок такий. А ти знаєш, що це називається татуювання? Я знаю. Молодець. Я на всіх своїх речах її малюю. Чи вирізаю ножиком. На воєнному ремені тата, на шортах чи на іграшках. А навіщо ти так робиш? Щоб в садку не сперли. Збирайся, поїдемо, сусідів зниклої питаємо. Ми надіслали запит до залізниці СРСР. Ніде провідниця Світлана Дударець не значилася. Ні на півночі, ні на півдні. Значить, зятю вона збрехала. На роботу вона не влаштовувалася. Але куди вона зникла? І якщо жива, чому мовчить? Слідчі почали знову опитувати всіх знайомих і сусідів зниклої жінки. Те, що вдалося дізнатися, не просунуло слідство вперед. Ні боргів, ні конфліктів, ні коханців зникла немало. Однак і ця мізерна інформація незабаром породила великі сумніви. Коли ви останнє бачили вашу сусідку Світлану Дударець? Ну, точно після того, як Чорнобиль бахнув. Може, днів через 3 або 4. 34 дні, виходить, це 29-30 квітня, так? Мабуть. Тоді ще такі чутки пішли, ніби самогон від радіації рятує. Так всі наші місцеві алканавти одразу ж пішли захищатися. З 5 ранку під вікнами такий гермидр стояв. Щось я не помітила біля вашого будинку магазину. Та який магаз? Всі у сусіда нашого Відька по той бік вулиці самогонку беруть. Так за це і закрити можуть. Ну так не закрили ж. Брали його кілька разів по хуліганки. Він як вип'є, дурнуватим стає. То на людей кидається, то огорожу ламає. У нього через це конфлікт зі Свєткою був. Який конфлікт? Ну Свєтка терпіти не могла цих синяків, що він на вулиці їх приводить. Вона і сама не вживає, і вони постійно з Відьком цапалися через це. І одного разу вона навіть погрожувала написати заяву до міліції. А ви чого раніше про це слідчим не розповіли?
Так мене ж ніхто і не питав. Потім я в кінці травня з родиною поїхав у Чернівці до родичів. Самогонщик у якому будинку живе? А вон в тому. Але якщо його вдома нема, то він біля гастроному сидить. Відька Котенко, спитаєте. Але якщо що, то я його не видавав. Слідчі мали перевірити Віктора, оскільки він конфліктував зі зниклою Дударець. І якби вона написала на нього заяву до міліції за самогоноваріння, він міг би дістати термін ув'язнення близько 3 років. Чим невагомий мотив позбутися сусідки? Я нічого такого не зробив. Щоб мене так посеред білого дня з-під магаза за жабри брати. Зайдемо до вас у гості, побачимо, зробили чи не зробили. Ми знаємо, що ви конфліктували з сусідкою Світланою через самогон. Це так? Зі Святкою? Ну, гавкався. То й що? Де ви були 30 квітня цього року? Чого? Та я не помню. Тож згадуйте, згадуйте. Це в ваших інтересах. Та вдома. Що робили? Нічого. Точно нічого? Та точно. А зі Світланою Дударець хто сварився? Сусіди все чули. Ви ж знаєте, що вона зникла? А я тут до чого? А у вас був мотив її вбити. А труп десь закопали. Як кажуть, немає людини, немає проблем, так? Граждані слідчі, мамою клянусь, я нічого такого не робив. Та я вдома телевізор дивився. А свідки є? Лєнка Чекушка, Грішка 2 літра, Колян. І Льошка, зять Свєткін заходу. Нащо? Так за Чекушкою. Чоловіку ж хочеться того полікуватися. Ми провели обшук у Віктора, знайшли самогонний апарат, а його самого відправили до СІЗО. Але по справі зникнення Світлани Дударець пред'явити йому нічого не змогли. А от те, що до нього по самогон заходив Олексій Ващук, насторожувало. Зять зниклої не міг не знати про сварки своєї тещі та самогонника, а також про її ставлення до алкоголю. А чому ви одразу не розказали, що купляли самогон у Віктора Котенка в день зникнення тещі? Ну, з голови вилетіло. Ну, а зараз згадав. А чому замовчували конфлікт тещі з сусідом? Не хотів Відька підставляти. Да я й сам з нею буваю гавкаюсь. А на першому допиті ви розповідали, що у вас були прекрасні стосунки з тещою. А зараз з'ясовується, що ви конфліктували. Як ви це поясните? Я просто не хотів при жінці казати. Знаєте, теща в мене, вона така баба сварлива. Знаєте, з подвійним дном. Це як? Ну, а так. Вона вдома за випивку всіх ганяла. А сама пасажирам на роботі горілку продає. Це вона вам сама розказала? Ну, не напряму. Вона постійно про нього казала, що він никає від неї гроші якісь то за кавуни, то за горілку. І взагалі він її підсижує. А про нього це про кого? Ну, про кого? Про її напарника. Професія провідник пасажирських поїздів належить на перший погляд до категорії другорядних. Передати посилку за гроші, двічі продати одну постільну білизну пасажирам. Підсадити зайця та заварити з однієї пачки чай разів 5, додавши соду для насиченого кольору. Кожному з нас доводилось відчути на власному досвіді, що то значить, коли провідник чи провідниця виконують свої обов'язки, як то кажуть, через пень колоду. Додаткові прибутки провідників у пасажирських потягах були і залишаються дуже різноманітними. У 80-ті, коли їхня середня зарплата була більшою, ніж у вчителів та лікарів, цілих 180 карбованців, додатково вони заробляли вдвічі більше. Найчастіше працювали в тандемі з напарником, а гроші ділили порівну. Але Світлана Дударець зі своїм колегою чомусь конфліктувала. Зять подробиць не знав, тож слідчі вирішили поспілкуватися з начальником поїзда. Thank you.
Проходьте. Вибачайте за незручності, з радіацією боремося. А що, миття підлоги від радіації допомагає? Це біс його знає. Це мені один знайомий атомник підказав, що кілька разів на день треба мити. Ну, а я зараз сам на хазяйстві своїх на море відправив. А я своїх дітей в пленертабір, а дружину до санаторію відправив. О, сідайте. Дякую. Теж шахи любите? А що з партією? Ніяк не закінчите? Ой, любити-то люблю, але от не знаю, як з цієї ситуації вибратися. Причому мої білі, а я у тупіку. Щось порадити? Тут усе просто. Шах. Ну? І мат. Так ви гросмейстер. Може, партію? А чому мені? О! Розставляю. Що? А взагалі-то я до вас з приводу Дударець приїхав поговорити. Ну так, ви ж казали по телефону. Я її не звільняв. Вона сама пішла. Правда, після того, як я їй запропонував перейти з купе в плацкарт. Нормально ви її так понизили. Так вона сама винна. Після того, що вона зробила на своїй зміні, то будь-який начальник вигнав би її ще й з вовчим білетом. А в чому її провина? Влаштувала грандіозний скандал з продавцем преси. Вона тоді весь наш колектив так підставила. Не сіло, не впала, напилася до стану м'яса. Як це напилася? Вона ж взагалі не вживає алкоголь. А я теж так думав. А потім зчепилася з тим глухим. Ну, у нас там ходить по вагонах і вже кілька років продає газети, журнали, там всілякі дрібниці. А через що вона з ним щепилася? Мені сказали, через якийсь календар. Неначе в купе їхав солдат, строковик, ну, з мажорів. І взяв той календар і не віддав ні грошей, ні товару. Ну і сталася бійка. Ваш хід. А? Чув. Але головною причиною звільнення Світлани Дударець стало не це. Можливо, скандал би і зам'яли. Але свідком поведінки провідниці став капітан КДБ. Начальнику потягу винесли догану, а весь колектив залишили без премії. Ще й напарник Світлани, Віталій Блазюк, написав на неї донос. Що це не перший випадок, коли Дударець напивалася на роботі. Ворзе, 1986 рік. За загадкове зникнення провідниці взялася столична прокуратура. Дочка сказала, що востаннє бачила матір 30 квітня. Мовляв, та поїхала працювати на північ, але звістки не подає. Розпитавши сусіда зниклої, слідчі з'ясували, що жінка часто конфліктувала з так званим Віктором Самогонником. Чоловіка затримали, але до вбивства він виявився непричетним. Запит до залізниці СРСР теж не дав зачіпок. Зять же розповів, що колега зниклої прагнув її підсидіти. Та чи справді ціна посади – викрадення людини, а може і вбивство? Це ще належало з'ясувати. Слідчі довідались, що Віталій та Світлана претендували на одне місце провідника у фірмовому поїзді, що ходив до Польщі. І наразі Віталій його отримав, а Світлана просто зникла. Можливо, це банальний збіг обставин, а може й ні. Слідчі добре розуміли, що розколоти напарника зниклої провідниці буде непросто. Віталіку, ну не на роботі ж. Ну не починай, я зараз поїду в Польщу, і ти будеш потім шкодувати, що ламалась. Ох, ти хитрюга в мене. Віталій Володимирович, чим може допомогти прокуратура? А ви кудись зібралися? У Польщу він їде. А що, зараз за таке садять? За таке ні, ось за вбивство.
Яке вбивство? Я нікого не вбивав. А поки що, Валізя? Щось цінне? Це ви у Польщі спекулювати будете, да? За кордон у Радянському Союзі їздили тільки перевірені люди. І абсолютно всі вони були під ковпаком у КДБ. Але провідникам, які працювали у 80-х у фірмових поїздах, усе ж таки вдавалося вивозити радянську техніку, зокрема фотоапарати «Зеніт» та «Київ», і обмінювати їх на фірмові речі. Потім вагонні контрабандисти продавали імпортні спортивні костюми, косметику та колготки втридорога. А бути позбавленим свого робочого місця, яке приносило такі шалені прибутки, боялися ще більше, ніж зловісного КДБ та статті за спекуляцію. На цьому страху і вирішили зіграти оперативники. Світлана Дударець, пам'ятаєте? Так, ми працювали разом. Правильна відповідь. А що ви тоді підсипали їй на тій зміні? Я нічого їй не підмішував, вона просто випила зайвого, от і все. Виходить, що все ж таки хочете сісти за спекуляцію. Або за викрадення. Чи може за ще щось? Ну, досить, ні, я не хочу. Тоді розказуйте, а то тримайте нас за ідіотів. Я не хотів цього. Я мріяв про це місце. Звичайно, хороший бізнес. Та я проти Свєти взагалі нічого особистого не мав. У неї просто вислуга більша, і аптекарка сказала, що вона просто дуркуватиме, як п'яна після того порошку. От і все. Що ви їй тоді підсипали? Віталій, що ви їй тоді підсипали? Психотропний препарат. А потім той глухий прийшов, а потім цей солдат, і понеслось. Ну я не знав, що там той КДБшник був. Але кляузи таки не катали. Я читала. А як ви вирішили конфлікт з продавцем? Його просто виштовхали вони, я більше нічого не бачу. А потім він ще місяць ходив під потяг, шукав Свєтку, казав, що заріже. І як він це казав? Отак. Може, воно й добре, що вона звільнилась? Ну ти придурок. Навіть, ну я просто, ну... Світлана звільнилася у травні 1985 року, а зникла 30 квітня 86-го. Слідчі припустили, що продавець з вадами слуху міг затаїти злобу на провідницю. Вислідив її та вбив, а труп десь сховав. Тож зайнялися пошуком цього продавця та вийшли на його шефа. Він згадав, що у листопаді 85-го року, коли стався скандал на потрібному нам відрізку маршруту, працював Натан Міщенко. Саме з ним і посварилася Світлана. За словами шефа, Натан справді хотів помститися провідниці. Оскільки інших зачіпок ми не мали, то вирішили його негайно розшукати. Це адрес? Так. Чуєш? А нам сказала, що ти глуханімий. Прокуратура. Натане, Натане. Ой. Чи він що, нас за ідіотів тримає, так? Ага. Чи він думає, що ми не чули, що він говорив? І як воно на жалості людей заробляти? Хороший бізнес? У нього, напевно, криша хороша, так? Слухай, от мені цікаво, що скаже та криша, коли дізнається, що він ось так от перед міліцією спалився. А що йому буде, коли ми почнемо їх усіх, а? Слухай, я думаю, вони його просто вб'ють. Проламавши кожен палець, так? Угу. Це ти її викрав, а? Ти її викрав! Тихо, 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 слухай. Це ж ідеальний підсудний. Мовчить. У суді нічого не скаже. Отак мовчки сяде. Буде сидіти. Сяде надовго. Угу. Вітаю! Справу закрито.
Пакуй його. Досить, я розкажу. Бачиш, заговорив. Цілюща сила прокуратури. Ти Світлану знаєш? Яку? Коли ти її востаннє бачив? Рік тому. Ти погрожував, що її вб'єш. Я цю заразу не чіпав. Так я хотів її провчити, навіть адресу шукав, але не знайшов і плюнув на це. А ви завжди так сердитесь, коли вас з потягу знімають, а? Провідниця з солдатом забрала в мене на станції 200 рублів. Якби не третій пасажир, я б їх там однією лівою поклав би. Та ти що? Де ти був 30 квітня цього року? Три дні провів у СІЗО. У мене цілий відділок свідків. 15 діб. Саме настільки у 80-ті саджали бешкетників за порушення громадського порядку. Слідчі підняли документи і з'ясували, що в ті дні, коли зникла Світлана Дударець, Натан і справді сидів у СІЗО за бійку в стані сп'яніння. Тож помститися провідниці він не міг. Але саме від нього вдалося дізнатися, що Світлана заробляла дуже пристойні гроші, торгуючи в поїзді горілкою, сухою ковбасою і кавунами. А з тих, хто теж підробляв на її території, збирала чималий податок. Але де вона ховала гроші, про які рідня нічого не знала? Зберігала в ощадкасі, а може під подушкою? Щоб з'ясувати це, слідчі надіслали запит до Ощадбанку. Ворзель, 1986 рік. За загадкове зникнення провідниці взялася столична прокуратура. Під підозру потрапив колега провідниці. Чоловік зізнався, що на одному з рейсів підсипав їй психотропний препарат. Проте свою причетність до зникнення жінки заперечував. Згодом з'ясувалося, що провідниця і справді мала конфлікт із продавцем із вадами слуху. Хоча після перевірки виявилося, що той цілком здоровий. Проте й ця підозра була хибною. Його алібі підтвердилося. Тим часом слідчі довідалися, що зникла жінка добре заробляла на продажу перекусів та горілки. Може, саме гроші стали головним мотивом для скоєння злочину. Я нічого не знаю про гроші мами. Послухайте, ми живемо від зарплати до зарплати. А коли у тещі попросили трохи грошей, вона сказала, що зайвих в неї немає. Ховала? Мама завжди возила з собою валізу. Ми з чоловіком думали, раптом вона там гроші зберігає. Одного разу я подивилася, ну там було рублів 30. А ощадкнижка у неї була? Ощадкнижка була. Ми з чоловіком ходили в банк, хотіли дізнатися, чи є гроші на книжці. Але нам не сказали. Ми ще раз оглянемо кімнату вашої мами. Що ви там хочете знайти? Ну, якісь речі, на які до того не звернули увагу. Добре. Я поки до сусіда посіль схожу. Степане, привіт! Твоя дома? На базар пішла. Чого тобі? Сіль закінчилася. Дай кілька ложок. Здорова, сусідка! Здоров, дядь Вітя. А Степан де? У хаті. Мілка, от скажи мені тільки чесно, ти старість поважаєш? Дивлячись, чию? Ну, мою. Поважаю, коли ви тверезий. От молодця. Поможи, дяді. Дай у борг 50 рублів. Штраф за самогонку впаяли. З получки віддам. Самі би хто дав. Он сіль у сусіда позичаю.
Ой, ну не бреши, дяді. Я ж знаю, що грошики у вас водяться. Ви зовсім хворий, дядя Вітя? У твоєї мамки в валізі була потайна кишеня. Там вона грошики і никала. Не вигадуйте. Оціми очима бачив. Пам'ятаєш, як у вас проблеми з електрикою були? Кого ти покликала? Правильно, дядю Вітю. Ідіть проспіться. Чого тобі? Так Мілка ж твоя, мене це його, просила електрику глянути. У вас щось на кухні іскрить. Ну це ж не кухня. Пішли, покажу. Така Свєтка так розлютилася. Чисто фурія. Ну пішов я. Да, благовірному привіт. Дядько Вітя геть здурів. От не зря по радіо кажуть, що пити вредно. По радіо? Ну да. Сильно. Дякую. А це слідаки у вас вдома? Ходять і ходять. А толку? Матір так і не знайшли. Ну добре, пішла. Чекай, я з тобою. Как ты, Лися? Петю, вичепись. Ну все, ми закінчили. Будуть новини про вашу тещу. Ми вас повідомимо. Добре. На обід не запрошую, бо сам не знаю, коли буде. До побачення. Я до вас дещо згадав. Що? Коли сусідку в останній раз бачив. Я там вашим сказав, що 30 квітня, але то неправда. 1 травня, зранку. Ви впевнені? На 100%. Радіо працювало, усіх вітали. Та ну, що ти гониш, ну? Та це ти щось плутаєш, ти ж до мене в той день ще додому приходив. Та я до тебе майже кожен день додому приходжу. Та згадай, моя Люська в той день курей купила. Я ще для них вольєр робив, замість того, щоб відпочивати, як усі нормальні люди. Підлогу фарбував. Ну, а Свєтка в той день збиралась на 1 травневу демонстрацію. Ні, ну, зато я не в курсі. О, і щойно дядька Вітя щось дивне про гроші мами розказував. У баби були гроші? Та хоч ти вже помоч, ну. На наш запит про гроші зниклої Світлани Дударець з банку надійшла відповідь. У травні 1985 року жінка зняла з рахунку 3 тисячі рублів. Все, що було. Це сталося якраз перед її звільненням. Куди Світлана поділа гроші, ніхто з її родичів не знав. Або ж просто прикидалися, що не знають. От басота. Понаривали тут ям, щоб у них руки ніколи не боліли. Слухайте, мені здається, що зять щось приховує. Інакше навіщо мені брехати, що те, що зникло 30 квітня? Донька, до речі, також щось не договорює. Я теж так думаю. Але навіщо вона зверталась до міліції? Санич, ви як думаєте? Санич? А підлога у них у хаті дерев'яна? Дошки лежать. Будемо її зривати. Щось я нічого не розумію. Згадав одну справу, яку я вів. Десь на початок 80-х. У селі вбили голову колгоспу. Родичі, сусіди, ніхто нічого не бачив. І тоді ми вирішили зірвати підлогу.
дошки. А там затерпла кров. Присунули родичів, і вони зізналися, що вбили його. А тіло зарили у саду. Я викликаю криміналістів. Дяді, що ви робите? Наламайте будинок. Синочку, не заважай. Йдемо на вулицю. Давай, пішли. Коли ви вже залишите нас у спокої? Коли знайдемо вашу тещу. Обережно з дошками. Мені якщо потім назад складати. Ганджа відвернувся, що знайшли. Шефи були праві. Кров'ю була залита велика площа підлоги, не менше метра. А ви куди зібрались? До дружини. Тут будьте. Якщо тут дійсно було скоєно вбивство, то людину або зарізали, або зарубали. Але куди тіло діли? У погребі ми все перерили. І хто сказав, що це кров зниклої? Експертиза покаже. Вас затримано. Як це? За що? Ай, Міла! Міла! Я нічого не робив, клянусь тобі. Куди ви його? Їдіть. Куди ви його тягнете? Тату, таточку! Люди добрі, що робиться? Твою тещу сусід бачив 1 травня. А ти сказав, що вона поїхала 30 квітня. Це брехня! Хто? Сусід? Та він помилився. А кров на підлозі у тебе вдома? Зізнавайся! То моя кров. Я якось сокирою руку рубанув. Все юшкою залило. Як це доведеш? Так Мілка свідок. Ось, бачиш, в мене досі шрам на руці. Ти на флоті служив? Так. Зі Степаном 3 роки. Ясно. Поки ти затриманий. У СІЗО посидиш. Поки не прийдуть результати експертизи. Та якої експертизи? Я вам кажу, то моя кров. Якщо твоя, відпущу. Тут трерить. Точно. Отвічаю. Тут святки не скарби. Гадом буду. Ти ж того бляху обіцяв. Підкріпитися. Та уже. Тут досить. Тери, потім ще отримаєш. Ей, шпана! А що ж ви тут робите? Стьопка, зараз! Я тебе впізнав, але стіть! Стіть! Спаліна на вас нема! Криміналісти дослідили кров з дошок. Друга група – резус позитивний. Залишилося дізнатися, яка група крові була у Світлани. Ми надіслали запит за старим місцем роботи зниклої, щоб отримати дані її медичної карти. Група крові на дошках виявилась такою, як у зниклої жінки. Але річ у тім, що за дивовижним збігом обставин таку ж групу крові та резус мали і її донька, і зять. До того ж, Міла підтвердила слова чоловіка про травмовану руку. А в травмпункті знайшовся запис про звернення Олексія Ващука до лікарів. Ми вже збиралися відпустити зятя, але сталася подія, яка змінила хід розслідування. Так отож я й кажу, я до них підходжу, а вони тікають. Я ліхтариком в морду засвітив. Йомою, Стьопка з мого заводу, а з ним цей алкаш Відька самогонщик. Що вони там робили? Я морили. Ну і що? А я знаю. Може, скарб шукали. А може, соціалістичному будівництву шкодили. Ото я вже не знаю. Оперативник опитав сторожа і з'ясував цікаву деталь. Копання ям почалося приблизно тоді ж, коли відновилося розслідування щодо зниклої Дударець.
А згодом з'ясувалося, що нічні походеньки на будівництво напряму пов'язані з чутками про її багатство, які розпустив по Ворзелю Віктор. Серед нічних старателів був і Олексій Ващук. Усіх трьох треба було терміново допитати. Та послухайте, поклавши руку на серце, збрехав я Стьопки про скарби Свєтки, щоб на випавку його розкрутити. За пляху під монастир підвів! Тихо! Вікторе, а чому ви вирішили, що на будівництві закопані скарби Світлани? Бо бачив, як Льоха там щось рив. А ти чому там рив? Так мені жінка про те, що не гроші розповідала, ну ось я і шукав. А чому там? Тому що Вітька усім розповів, що те, що гроші сховала на стройці. Дитсадок якийсь. Усі вільні! Дуйте звідси! Ганжа! Дурдом. У мене від них же голова розколюється. Але щось тут не те. Сусід Степан якось пізно згадав, що бачив її 1 травня. А зять бреше, що вона поїхала 30 квітня. І при цьому обидва вночі ходять на будівництво і шукають її гроші. За гроші, може, і брешуть, або один з них бреше. Але якщо не гроші, то що вони або він можуть там шукати? Організуйте бригаду копачів. Годин пройшло. Санич, може будемо згортатись? Так, Оля, не скигли. Чекай. О, здається, тут щось є. Коли слідчі розкрили целофан, сумнівів не залишилося. Це була зникла Світлана Дударець. Ось і скарб. У валізі знайшли 5000 радянських карбованців. Я знаю, хто вбивця. Ваш? А я звідки знаю? Я що, один служив? Он, Степан теж служив. З сином треба частіше спілкуватись. Що? Ваш Петрик. Речі, які йому подобаються, позначає чайкою. Такою, як ваше татуювання. Чи ти будеш відпиратися, як раніше? Чи все ж чистуху напишеш і отримаєш максимум 15 років? Чи ти хочеш по розстрільній піти, а? Це я вбив. Я. Але це трапилось випадково. В який день це сталося? 1 травня, зранку. Я дрова порубав, 100 грам випив. Захотілося ще. Ну, а грошей не було. І ти вирішив вкрасти у тещі? В борг взяти, трояк.
Вже гуляє. А що це ти в мене риєшся, га? Нічого я не риюся тут. Я тільки запоріг, а ти вже тут риєшся, да? А паблюка така, що ти нишпориш? Що я не нишпорю? А що ти робиш? Не нишпори. Фу! Та від тебе ж тхне! Не лізьте! Фу! Алкаш ти проклятий! Це ти до мене заліз, варюга! А ну пішов звідси! За руки прибери свої! Скажу Нільці, нехай жене тебе звідси! Тріши! Хай кращого знайде! Алкаш проклятий! За рота вже закрий! Сам закрий! Ти думаєш, я не бачу, як Мілка крутиться і малого в садочок прибирає, тобі штопає, а ти що, сидиш, ноги звісив, дупу свою чешеш? А не лізьте до нас, а то як... А то що? Пукнеш? Тьфу на тебе! Нещастя, не чоловік! Тьфу! Чому ти болотне, а не чоловік? Здохни, мразота! Тоді так вибісила, все в тумані було. Я її довбанув по голові, а потім, як побачив, що наробив, я злякався. Я не хотів цього робити. Після вбивства Олексій Ващук загорнув тіло Світлани Дударець у целофан та сховав у погребі. Увечері 1 травня зустрів дружину, дочекався, поки вона засне, а потім вивіз тіло на мотоциклі та закопав на закинутому будівництві разом з валізою. Коли дізнався про гроші у валізі, вирішив їх дістати. Але за місяць на цій ділянці відновили будівництво, тож майже всі дерева спиляли. І місце, де закопане тіло, він не знайшов. За вироком суду Ващук дістав 15 років позбавлення волі.